Останьте так, як і стояв. Як? Отак. Не стояв. Підсвітка номера працює. Сейчас машина с автомобиля стоит не так, как тогда. Нет, так мы же понятно. Мы это все пишем, ну, это повреждение автомобиля, сейчас ничего нету даже. Мы зафиксируем так эту территорию. Так вы стукали по багажнику рукой. Да я кричал и стукал. И вы не постукали, вы его переехали полностью. Я сдал назад, я не ехал, понимаете? Я сдал назад, я попросил вас, будь ласка, зайдите с проездной частины, так как вы снимали. На камеру. Не порушуйте правила дорожнього руху. Правильно було у вас? Попереджую вас, що, будь ласка, з'їзд проїзної частини. Ви далі починали провокувати. Ви мені сказали, вийдіть, подивіться, ви в мене не говорить швидка номера. Ви почали далі. Подождіть, ви запропонували мені вийти з автомобіля. Давайте по даному факту. Давайте по даному факту. Давайте. Складаємо. Ні, звісно, ні. Тогда мы с ваших слов место оформляем. Этот автомобиль, да? Да. Желаю кто-то тоже объяснение написать? Мы писали пояснение, как было. По этому поводу, да? А где? Ну, писали с Настичем, а в райде. А, в заявлении. Но там заявление, то есть заява та, что выкликали 102. Это же другая заява. Ну, я же говорю, желание, если есть, если нет, то ты укажешь просто их. Да, давайте. А их вызовут, они уже, допустим. Давайте так. Или сейчас, или потом, без разницы. Так, Артем Михайлович, укажите, пожалуйста, место, где, как вы указываете, на вас наехал автомобиль. Не стояли? Ну, хорошо. Там сліди рук от мої видно, як він це наїжджав на мене. А то вмятина не від мене залишилась? Є, є. Є. Кришка багажника? Так. Да. Було? Так, а де у вас пошкодження? Ну, у мене так боком, цією стороною. Зараз я відчуваю. Так боком або ззаді? Не ззаді, а збоку. Я ж кажу, ліва сторона. Пыль на машине, вон здесь видно, следы еще, например, еще было зло, ведь ваши пальцы вот следы есть. Но еще, например, у него было пошкодження, то воно... Да, видите? Да. То воно было и тут бы пошкодження. Пальцы и рук, это же, не так сказать, хорошо, и бедро. Не, ну я ж так не бью, правильно? Ну, это же на бедро, например. Если воно вы, у вас было, я так разумею, что могло бы... Дотик. Ну, да, не было. Если был бы дотик, да, то было бы воно, чтобы следы залишались на том, на крышке кинобан. Вот так вот, да? Ну, так точно. А вот, были следы. Вот те, что кроме пальцев, ну, так есть, да. Пальцы. Звичайно, да. І десь якщо присвітити. Рука затрималась, не вмір. Зараз ми дійсно. Так, молодечно. Смотрите, я вийшли. Зараз ми здесь оформляємо. Показує, що здесь було, от в этой точке, на нього наїхав цей служебний автомобіль. Тобто ми просто оформляємо. Схему рисуємо. Оформляємо, тобто, що є, нету, які повреждення на автомобілі. Тобто, що він відказався від гори. Так, видите, входить. Ну, собственно, вы при этом просто присутствуете, вот мы замерили на привязанную эту бочку. В принципе, все, больше ничего. Ситуация.
автомобіль. На це певні повноваження, хай оформляє і показує світ. Так. Автомобіль грязний? Знаєш що? Це тільки що придумався. Даже вчора може притулявся. Да. Ну ви ж давайте ми будемо до цього дивного боку підходити. Да. Ну давайте ми показуємо. Да, ми показуємо. А це пошкоджене. Ось дивіться, це хлопа в рукою. Да, то хлопа в рукою, да. Це коли він його вже... Це коли, да. Да. Дивіться. Так, хай засвіт. Дивіться, що бачите? Дивіться, машина грязна, бачите? Дивіться. Бачите? Слід від джинсів. Дивіться на джинси, вони квадратики. І подивіться сюди, бачите, квадратики, дивіться. Видно? Може так? Так буде краще видно. Так буде краще видно. Отак. Видно квадратик? Від джинсів. Видно. Ти що притулявся, показує, як стояв. Не надо, не надо, не надо. Я не кажу. Ви ж тільки що все бачите. Так бля, стояла блоком, прихилася. Бачите, машина? Його попереджали, не прислонятися. Не дивіться, як машина двигається. Я буду зараз втручати. Автомобіля не працює, бачите, підсвітка номера. Тобто, чого тут стояв дана особа? Тому що не працює підсвітка номера. І на це ми вказували інспекторам, що у вас не працює підсвітка номера. Вони вийшли, подивилися, потім сіли і поїхали. Ну як це не відносить? Хорошо, а що на проїжджій часті чоловік був? А? Що на проїжджій часті? Так я ж вам кажу, ми показували. Показували, що не працює підсвітка номера у інспекторів. Вони нам казали, що в нашому автомобілі не працює підсвітка номера, а ми їм показали, що у них не працює. Свідка номера голі. Будь ласка, йдіть. Дайте я сфотографую. Тобто, чого у нас ще весь... Нас встановили і сказали, що у нас не працює підсвітка номера. Тобто, перше, що ми були не пристебнуті, ну, водій. Друге, те, що ми... перше, що ми не зупинилися, хоча не зупинили на мосту, перед мостом. Там не можна було зупинитися, так як в правилах написано, що повинен зупинитися з дотриманням цих правил. Він проїхав мост, показував, що він стане, як тільки буде дозволено. Проїхав сюди. Тобто це все час, бачите, не можна. Це було перед мостом Патона. Він приїхав сюди, став, остановився. Зікає, ви не зупинилися. Як це не зупинився? Я зупинився, я правий поворот показував, але їхав скільки міг. Став тут, ось отак стояв. Цей автомобіль, ну трошки ближче, це нам сказали від'їхати. Той стояв далі. Потім він сказав, що у вас не працює підсвітка номера, вийдіть, подивіться. Потім він сказав, що ми були не пристегнуті водій. Четверте, він не сказав, що ми їхали в лівій смузі. Ну, це не заборонено, типу, їхати в лівій смузі. Це чотири причини для зупинки, образно говоря. Потім останнє він сказав, що не працює підсвітка номера, ми вийшли, сюди стали. Подивилися на свій автомобіль, на свій, є це все на відеокамері. Як ми подивилися, у нас працює, все в порядку. Потім ми сказали, підійдіть до свого автомобіля, подивіться, у вас не працює. Ми можете поглянути, що вона не працює вже давно, тому що там лампочки немає. Ні одна, ні друга. Підійшли, стали, ми дивимося, вони це все почули, побачили, що вже назад їм нема куди діватися. Вони пригнули в свій автомобіль і давай тікай. Ми сказали, що візьміть автомобіль, зробіть. Працівники міліції. Працівники вперед, а не назад. Вперед стояв, дана особа стояла, водій. Він стояв впереді. І сказав їм, подождіть, ви повинні призупинити правопорушення. Взяти, зробити цю підсвітку номера. Не можна вам двигатися, не можна вам це. Забороняється експлуатація транспортного засобу з даним правопорушенням. А Артем, який він пише, стояв ззаді. Вони побачили, що вперед нема куди, він задній ход. І назад його, бабах. І це все теж є на відео, як ми кажемо, ви збили людину. Вони, от, юдедіть, що ви тут стоїте, ми зараз визовемо райвідділ. Хоча вони, ми вже хорошо, вони сідають в автомобіль і тікають. Ми за ними, проїздили ми з ними десь кілометрів 60, це накатали по Перова, по всьому. Їздили, в цей момент дзвонили 102, потім це було де в 23.15. Зараз на даний момент скільки? 2 часа. Потім ми оце сюди зараз вже приїхали, ми зараз вже сюди приїхали, стали. Ми починаємо це все оформляти. Мене тож вам це все не об'яснили. Просили, щоб ви зайшли з проїзної частини. Неодноразово. А ми вас неодноразово просили, щоб ви нікуди не уїжджали. Попередили вас за дане порушення. Щасливої дороги вам побажали. Ви нічого цього не казали. Ми побажали вам щасливої дороги. А ми вас не попереджаємо. Зробіть, будь ласка, підсвітку номера. Зараз товариш капітан оцей, от де він, товариш капітан, на ваше випише протокол за ваше правопорушення. Ви не можете далі їхати. А що ви махаєте? Ви людей штрафуєте? Вам показати на відео, як ви встановлювали машини, брали взятки? Показати? Будь ласка. Півчаса. Показати? Будь ласка, покажи. Воно тобі треба. Готово. Полчаса стояли перед цим мостом, встановлювали автомобілі там, де не можна встановлювати. Є знака 334, де остановка запрещена. Не так було? Тобто вони мають право, да, всіх штрафувати.
нельзя їхати, евакуатор, штрафплощадка і тому подобне. А ми так, а що тут такого? Ми попередили, ми тікаємо. Спитайте, сіли, збили людину. Який передбачений штраф, якщо говорить після номера? Що він вам зараз скаже? Спектр. Який штраф? Мінімальний. Сума яка? Мінімальна. Експлуатація дозволена, та спонтазася? Ну, я вас запитую. Я вас запитую. До пункту СТО можна добратись і замінити. Ми бачили, як ви добралися. Нічний час мало пунктів СТО, які можуть це зробити. Так, я не механік, я не можу замінити і добрати дану лампу на дорогу. Якщо ви скажете таких пунктів, то буде залюбки, залюбки, за те замінити. Так. Якщо я попереду сижу, я ж не бачу, що ззаді відбувається. Так, як і ви слідом вмикаєте. Чому не зупиняється? Ми об'яснили, бо ми тільки що приїжджали, дивилися. Не буде. Ваша особиста, у вас є фото, відео, є товариші. Будь ласка, за мною. Я не буду вас переконувати. Не треба. Мене побачили, ви тікали так, що ви, я не знаю, як це ще сильно назад не здали. Ви. Чого? Ви не тікали? Ні? Ви нормально уїжджали, то без ПБЗ, так? Да? Ми вам не казали, що ви зробили. Що ви зробили, як ви уїжджали? Є на відео, як хорошо. З прокрутами туди кусь пробігали. Це все буде. Так, товариш панітей, ви согласні? Ви не согласні? Якщо не согласні, то будемо вносити протокол. Скоро я вибію інформації на задній частині автомобіля, мені видно. А то що вам показували? Ні, я говорю дефорт. Про деформацію. Вмятини, там, царапини, то есть таке. То ми то занесемо прошу сверху отпечаток, щоб какие-то без проблем. Именно вот меня интересует именно вмятины, царапины. Треба написати, що момент удару струсилися лампочки. А де я це напишу? Як? Ну, вони ж кажуть, що вони працювали. Мені де це написати? Ну, напиши теж. Як я можу? Це протокол? Зараз ти ж в протоколі будемо писати, що буде на таку составлятися, правильно? Нехай пише. Буде протокол составлятися. На що? Як на що? А як, схема ДТП є, протокол немає? Ось протокол ДТП. Ну, а за те, що вони з'їхали з місця ДТП, не буде вставляти протокол? Давайте ми зараз цим закінчимо. Ну, давайте і почнемо 5. В нормі. Нічого не влучалось. В процесі додається схема. Проводилось фотографування та застосовувалась рулетка. І все, дякую. До свидання, удачі всім. Не будете вилучати? Ні. Ні? Ні. А чому? Бо я не маю цього права. А хто має право це зробити? Інспектор ГАІ? Можливо. Хорошо. А вот другий протокол? Я також не можу складати цей протокол. Я слідчий. Ну, сказав старший лейтенант, що ви всі питання давали слідчому. Ну от я відповідаю на питання. Я як слідчий, я не маю права скласти протокол. Хто складає протокол? Правопорушення щодо працівника органів внутрішніх справ. Це, по-перше, не моя юрисдикція. Як правильно. По-друге, ще точно, ну, я не можу зараз встановити точний факт, що чи було так, чи не було. Ми вам показати можемо на відео. Щоб відео долучити, потрібно до провадження, якщо воно буде порушено. Є три свідка, вам цього мало? Три свідка. Ми ще напишу вам пояснення. Адміністративне правопорушення, то фото-відеофіксація, не показання двох свідків. Не обов'язково відео.
Ми ще напишемо пояснення трьох свідків. Що так? І вам все буде достатньо. Простих людей забирають, а працівників міліції ні? Я в простих людей не забираю нічого. Ну, вони забирають. Любе ДТП, любе, навіть якщо без потерпілих. А тут є з потерпілих. Та вроді вже давно не забирають. Забирають. Що забирають? Забирають. Попитайте. Вони забирають. Та ні, ж виїжджають, вже не забирають. Чи скільки там, мінімальний штраф 360 гривень. Я ж теж пояснюю, що я фіксую, мене викликали як слідчого групу ПДІ, бо трапилось ДТП. Ми оформляємо чисто ДТП, а іншу, про іншу ви можете заявити, викликати або в групу іншу, заявити щодо цього випадку. Я саме зараз на чергуванні по ДТП. Тобто я можу тільки оформити ось ДТП. Тому що, як Артем Михайлович заявив, ДТП, ось я оформив. Я тільки фіксую схему. Материалы направляются дізнання. Якщо би там був не зона все фіксуємо. Ми не складаємо. А за зникнення з місця дорожній транспортний перевіз. Ми зона все фіксуємо, ми не складаємо. Ми фіксуємо. У вас є претензії до схеми ДТП? Саме ДТП немає. Прошу. При чому зі схема? Есть два свидетеля, которые говорят, что машина после ДТП пожалуйста, уехала. Пояснення, слідчий давав пояснення свідкам? Ні, не давав. Беріть, пишіть. Пропонував. Не пропонував. Нет, пропонував. Не пропонував. Нет, пропонував. Ви будете писати? Ми вже писали. Це я сказали, запропонував. Первоначально, як тільки під'їхали, було запропоновано. Або, або ви напишете потім, сказав. Було запропоновано. Запропонували або сказали, ви напишете потім. Як напишемо? Возьміть, напишіть. І що, що це зміниться? Що зміниться? А що це написати? Якщо це... Автомобіль зник з місця скоєння ДТП. Я не можу це сказати. А скільки ви? Ми ж напишемо пояснення. Так ви ж це і напишете пояснення. Я ж це не можу сказати. Я вказую, дивіться, я оформляю те, що я там на першій сторінці. А скільки ви написали? Скільки це произошло? Написали? Це відповідальність тепер для свідків. Ну, для понятих. Ви ж сказали для понятих це. Що саме я сказав? Ну що, автомобіль зник, от поставили прощик, не сказали це, правильно? А вони підписалися. Дивіться, ми оформляємо, де зараз? Зараз в цьому місці. Зараз автомобіль, на який ви вказуєте, що звив, він знаходиться тут, правильно? Він сюди приїхав вдруге. Він сюди приїхав вдруге. Зрозумійте, я ж пишу те, що я бачу. Я не можу написати, що було позавчора. Ви не бачите, що він сюди їхав? Ну ви ж бачили, що він сюди їхав. Я бачив, що він сюди їхав. Правильно. Я не можу написати, що він до цього колись звідси поїхав кудись. Так а як він сюди їхав, якщо ми для вказуємо, того, що тут було ДТП? Ось, ми для цього оформили місце ДТП. Ось, на схемі. Ми навіть на схемі намалюємо автомобіль. То. Я зафіксував автомобіль у себе протоколи, щоб зафіксувати його пошкодження на задній частині. Подожди, як це так? Ось так це так. Що саме я? Тобто всі кажете, зауваження... Ви кажете, що ви навіть автомобіль всі зауваження, ми зафіксували. Всі зауваження, ось, Артем Михайлович, ви можете написати. Тобто, пиши, Артем Михайлович, всі зауваження, все може записати, я ж кажу.